За вміння ставити каверзні запитання та пристосовуватися до будь-якої ситуації, а ще домагатися інтерв'ю у будь-який спосіб. Обласна рада та адміністрація відзначає медійників з нагоди Дня журналіста. Хотів би всіх колег привітати зі святом і побажати нам всіх цікавих хвилин. Журналістку нашого телеканалу Світлану Комлєву відзначили почесною грамотою за її багатогранність та універсальність. Вона заради цікавого сюжету готова і на мітлі політати, і взяти коментар у тваринок. Я сам бачив це. Ми відзначаємо почесною грамотою за універсальність та телевізійні журналістики. Висока майстерність та професійність, особистий внесок у розвиток журналістики, а також сумлінну щоденну працю. Від обласної ради відзначили головного редактора М-студіо Вікторію Росул. Я не буду коментувати, я краще даю можливість привітати своїх колег кожному номінанту. І вітаю ще раз із нагородами. Дякую. Чесно кажучи, дуже вражена. Дуже дякую вам за роботу, за розуміння, за співпрацю. Для колег багато говорити не буду, лише дуже коротко. Закарпаття варте того, аби ним пишатися, і все в нас буде добре. Я в цей день хотів би побажати вам три головні речі. Перша – це, щоб ваша професія приносила вам хороший прибуток, щоб ви могли присвячувати журналістиці весь свій робочий час. Друге, щоб ця робота приносила вам, було вам задоволення, було в кайф. Всіх колег, всіх вітаю з професійним святом. Бажаю залишатися об'єктивними, як тільки можна, і людяними. Ну і, напевно, якось прорвемося далі. Тетяна Когутич – журналістка з багаторічним досвідом. Вміє знаходити час для своєї родини, хобі та разом з тим писати цікаві і актуальні аналітичні статті. Пригадує, як на початку кар'єри писала для щоденних газет у Києві. Зізнається, та робота дала їй чимало досвіду та залишила приємні спогади. Переконана, свобода слова є. Головне – дотримуватися журналістських стандартів. Є формат об'єктивності, завжди є дві точки зору, дай їх, а читач не настільки дурний, щоб не зрозумів, що з того є, ну, якби фейк, а що з того є правда. Ну, а самі журналісти голосуванням визначили уже втретє кращою Оксану Штефаньо, журналістку однієї з місцевих газет. Я дуже приємно здивована, чесно кажучи. І я дуже вдячна колегам, бо це як якийсь бонус, що мені надалі треба залишатися у журналістиці. І сподіваюся, що читають колеги, колег матеріали. Ну і а з іншого боку, можливо, якісь там дружні якісь навички, коли зустрічаємося, їдемо у спільних поїздках. Визнання щоденної праці – це завжди приємно, але краща винагорода – це любов глядачів та ваша нам довіра, заради кого ми і працюємо. Дякуємо, що обираєте М-студіо.